Тож, друзі, до нас сьогодні завітала група, завітав гурт Spanish Band. У складі гурту у нас Кондаков Микита, бас-гітара. Бум. Владислав Шейко, гітара. Анатолій Носік, перкусія. Олександр Гарнік, гітара. Та Андрій Чобаненко, перкусія. Є. Панове, я пропоную, ми з Тетяною хочемо побути трохи егоїстами. Для нас в цей чудовий суботній ранок давайте ми почнемо з веселої, а можливо не веселої, хоча якось прикольної, можливо не прикольної, на ваш вибір музики. Так. Давайте що-небудь таке, щоб ми, об'яснили. Поїхали. В нашій студії, хлопці, дякуємо вам за музику і доброго вам ранку. Все чудово. От тепер будемо розмовляти. Ми зрозуміли, що ви круті, ви можете, і з вами є про що поговорити. І почнемо, мабуть, саме цікаво. Ми знаємо, що гурт Spanish Band існує близько одного року. Це правда? Так, добре. Її назва тимчасова, це правда? Це теж правда. Які є варіанти і чому тимчасова? Ну, временно, потому что у нас назревал концерт, и нужно было срочно придумать название. Организаторы придумали такое название просто. То есть, ну, мы хотим, чтобы название немножко отображало нашу суть группы, и поэтому еще думаем над названием. А, в общем, название нужно было срочно. Mm-hmm. Ну, а взагалі є вже плани на майбутнє, як хотілося б назватися? Чи вже є Пока варіанти для думаем. Нас, які, можливо, обговорюєте в колективі? Обговорюємо, але поки думаємо ще. Ми будемо чекати на назву. Розкажіть, будь ласка, про себе трохи кожен, тому що знаємо, що у вас в колективі є професіонали, так, ми вже їх знаємо в обличчя, і є аматори. Хто з вас ще залишається аматором? Зізнавайтесь. Отак от рука, бо без у мене одна, так. Тобто
Андрій один аматор, а ви всі профессіонали. К сожалению. Можна відвести себе к аматорам. Хоча музика – це така штука, що тут границі не завжди бувають чіткі. Хлопці, розкажіть, будь ласка, взагалі, яку музику граєте? Чи переважно вона тільки іспанська, якщо слідкувати за назвою вашого гурту Spanish Band? Ні, не обов'язково. Іспанська. Є і ближе к такому лайт-режиму, скажімо. Тобто в Іспанії це в основному всі привикли, що там. Це Іспанія. Ну, наподобие, да. Так. Вот. А є більш спокійна музика. Вот сегодня мы ее тоже сыграем. То есть, ну, стараемся делать более разноплановое. Я хочу повернутися до назви гурту. Можна назвати три гітари, дві перкусії. Троє гурки не читається. А, і акордеон, якщо є. До речі, ви казали, що назрівав концерт. Тобто ви створили гурт, і на той час, що у вас ще не було назви. Як це? Да, тобто... у нас ще не було названня. Хлопці, давайте ми щось зробимо, як це буде? Та потім якось приглядно, щоб ми грали добре. Ну так вийшло, що концерт був назначений доволі внезапно, і ми просто не встигли придумати названня, яке б устроїло всіх нас. Угу. Ви методом голосування? Пі-пі-пі. Ну, рішення тоже. Прийнято. Так? Добре, щодо не можете обрати саме назву, щоб вона всіх задовольнила. Музика всіх задовольняє, всі її полюбляють грати. Так, виконують з посмішками на устах. Як просто, я до чого веду, я їх провокую, щоб вони ще на що-небудь зіграли. І якщо можна, ось якесь конкретне іспанське. Чи ми, у нас концерт по заявкам зараз кажуть, підтяжки тут. Ні, будь-що. Якась веселенька або навіть щось спеціальне. Спокійна композиція. Спокійна. Да, називається на Dreams. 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 Скажи ще раз. Dreams. Помріємо зараз разом із нашими музикантами. Spanish band Dreams. Yeah. Thank you.
сьогодні прикидаються разом із ранковим коктейлем і дарують нам свою музику. Дякуємо вам, хлопці. Я ж. Замріявся? Все. Я розтану, друзі. Щоб так тануть сніг на вулиці, як я сьогодні з гуртом Spanish Band. Чесно кажу. Хлопці, розкажіть, будь ласка, колектив досить новий, проте, а вже ж вже є плани на майбутнє. Які плани собі намріяли, скажімо так, на майбутнє? M1 Music Awards. Можливо, співпраця з якимись музикантами, можливо, якісь іноземні країни хочеться відвідати. В якому напрямку взагалі хочеться рухатись? Звісно, хочеться двигатися в плані виступлень, тобто покоряти нові міста, нові країни, то все, звісно, в планах і хочеться це робити. Ну, спершу Україну, так, а потім вже? Ну, можна так, можна наоборот, це не обов'язково. Ну, так, можна навпаки. Хочу сказати, що нас ви вже покорили, а це багато острів, тому що ми сетяни дуже величезні критики, те, що стосується музики, що, друзі, щоб нам сподобався якийсь гурт, це я не знаю, що йому потрібно зробити. Ви одразу сподобаєте. Я жартую. Скажіть, будь ласка, музика авторська? Да, музика авторська. Хто є аранжувальником, хто її придумав, написав ноти, я не знаю, як це все правильно називається, проте щось питаюся. Самі теми написав я, а аранжировщики тут как бы все сидящие вместе. Тобто кожен приносить свій вклад. Тобто бас партію придумує бас-гітарист Никита. Красавчик. Перкусію, от два професіонала сидять, які теж. Да, зелёный чай. И тільки Андрій. А взагалі, хто у вас лідер? І чи, напевно, в колективі завжди повинен бути лідер? Чи є він у вас, чи все ж таки колективно приймаєте рішення? Ох, питаннячко таке, мені ж цікаво. Ні, ну, чи, можливо, є там сірий кардинал, знаєш? Всьому гурту тепер цікаво, хто ж лідер? Ні, ну, коли додуватися, так я. Ага. А, ну, це зрозуміло. Так, та всі решта підтримують, так? Так. Я питав те, що стосується авторської музики. Ви граєте виключно авторську, чи ви граєте, як зараз прийнято і дуже популярно, якісь кавер-версії? Ну, звісно, граю. Граю, так? Да? І без цього теж. Ну, наприклад, якусь пісню. Просто любу. Ну, не грати, а просто сказати, я маю на увазі, яку ви. Ну, із репертуару, допустим, Depeche Mode или Gypsy Kings. О, ну это часа два можно перечислять. Ну да, насправді, так? Очень много, да, та хорошей, классной музыки. Угу. Це за один рік ви стільки вивчили. Це ж, до речі, скільки уходить часу на те, щоб вивчити одну пісню? Авторську або не авторську? Будь-яку, мені просто цікаво. По-разному. Іноді достатньо одної репетиції, іноді буває так, що кілька репетицій, щось зіграли. Вроде бы неплохо, на следующий раз послушали, уже не нравится. Начинаем переделывать песню. Прикольно. А вже взагалі багато у вас репетицій? Чи часто збираєтесь? Все заняты, поэтому репетиции по свободе, когда все могут собраться. То есть мы все работаем. Вот я, Никита, Саша, мы преподаватели и в музыкальных школах, и там, собственно, ультрасвет училище, и пет училище, да. В музыкальной школе репетируют. А всі взагалі пов'язані з музикою? Ну, окрім Андрія. Андрій у нас працює на 51-му, оператором всі знають. Ніхто не знав до цього моменту, поки пані Тетяна не розкрила всім дуже сильну таємницю. Так, чи не знає. А щодо вас, ви також всі так пов'язані професійно? З шоу-бізнесом в нашому місті. Всі круті хлопці і готові нам зіграти ще одну крутецьку пісню. Про що буде вона? Як вона називається? Я її сираю сам. Это, называется она Green Eyes. Вона весела? Вона остання на сьогоднішньому в ефірі, тому потрібна якась така запальна. Ну, скажем так, вона зараз піде по наростаючій. Тобто буде немножечко веселіше, і в кінці буде така вже. Круто. Весела. А про що вона? Про любов. Да. Про кохання. Про 8 березня. Про кохання? Напередодні свята. Ну, цю композицію я исполнил з помощью лупера, который будет прописывать уже сырную партию и накладывать сверху новую партию. Ноу-хау таке, знаємо. Чули? Ти не знала про таке? Будь ласка, зараз подивимось. Spanish Band, друзі, ми продовжуємо.
кохання, як сказали наші музиканти від гурту Spanish Band. І до речі, мені зразу так уявився лицар на коні, мені який також біжить так до своєї закоханої в велику киде квіти. Рапунцель! Чоловіки, останнє питання. В найближчий час якийсь концерт, виступ, де ви будете грати? Буде? Через 2 місяці у нас опять запланирован концерт в філармонії. Сольний? Ну, з составом, так. Я манового звазі. Тільки сольний. І можемо запросити, друзі, через 2 місяці, якого числа ще невідомо, так? Ні, ну, це десь от апрель-май, та... Слідкуйте за новинами, Spanish Band, окей, Google, вбивайте і шукайте інформацію, і приходьте на концерт. Друзі, музиканти Кондаков Микита, Владислав Шийко, Анатолій Носік, Олександр Гарнік та Андрій, а вже ж Чабаненко, прокидалися сьогодні разом із ранковим коктейлем, а разом Spanish Band. Ми дякуємо вам дуже і йдемо далі, ранковий коктейль триває.